Близько 2 кілометрів ям та бездоріжжя. Усе це про вулицю Курмановича. Саме тут, кажуть водії, зламалась не одна автівка. Цей шлях машини долають буквально зі скрипом. А ще буксують, хиляться на бік та об'їжджають аварійну ділянку узбіччям. Інакше не проїхати. Ми не їдемо, ми перескакуємо. Тут тільки один напрямок, дороги тут немає. І не знаю, чи коли буде. Тут дуже глибокі ями. Тут треба їздити, я не знаю, танком. Максимально на критичному відрізку можна рухатися 10 кілометрів на годину. На швидше спокушаються екстремали і відчайдухи. А вже навесні, коли сніг розтане, то разом з ним поглибшують і гострі ями. Всі відмовляються, ніхто не хоче сюди їхати по тій дорозі. Як далі працювати, як підприємство має працювати? У мене ще є вантажні машини, вон, до речі, вони всі стоять. Вони постійно ламаються. Кожен тиждень приходиться машини ремонтувати, а то є величезні гроші. На неодноразові скарги на гарячу лінію міста відповіді люди не отримали. Тож певні, що не згадають і цьогоріч. А це той же залізничний район перехрестя Сяєва-Широка. Ями тут комунальники таки помітили та навіть вирізали, а ось залатати не поспішають. На питання, чому ж так, відповідь комунальника, м'яко кажучи, неадекватна. Та що ви камеру рухаєте? Я перепрошую, ну будь ласка. Не знімай, бо я зараз блин гет. Ви? Лишень за півгодини на перехрестя кволо таки їдуть працівники ШРП та латають дорожнє полотно холодним асфальтом. Такою технологією від минулого тижня у Львові розпочали ліквідовувати гостроаварійні ділянки. Через те, що то мороз, чи то відлига, кількість вибоїн збільшилась. Аби вони не стали глибшими, латають їх наразі так. Загалом за тиждень, звітують, використали близько 40 тонн холодного асфальту. Якщо ті латки будуть ставитися з таким темпом, то я думаю, що у нас ями нікуди не подінуться. Це буде просто круговий процес. Вони за місяць часу не зможуть перелатати навіть це місто Львів. А якщо враховувати, що ця латка витримує до місяця часу і має гарантійний термін експлуатації, то чи не буде це перевитратою бюджетних коштів. Коли ж потепліше та зменшиться вологість, вхід пустять гарячий асфальт. Щодо аварійної Курмановича, то зараз латати її не будуть. Обіцяють капітальний ремонт. Зараз ми працюємо над тим, щоб замовити, розробити проєктно-кошторисну документацію на капітальний ремонт даної вулиці з облаштуванням водовідведення. І плануємо десь на травень-червень вийти на початок робіт, почати з найпроблемнішої ділянки. Навесні натомість, коли зійде сніг, обіцяють гостроаварійні ями таки присипати гравієм. Вікторія Хома, Віктор Самратович та Іван Барашевський. Правда наживо. Телеканал НТА.